Ларри, почитай мені. Що? Почитай мені, Ларі. Почитай йому, Ларі. Не хочу я йому читати. Навіщо йому читати? Це мене заспокоює. Це тебе заспокоює? Оближ, Ларі, почитай йому. Що йому почитати? Тут нічого немає. Почитай йому книжку. У тебе немає книг? Є телефонний довідник. От і добре. Ось, будь ласка. З 1868 року, більше сторіччя, незвичайний смак гострого перцевого соусу збуджував цілі покоління шукачів гострих відчуттів. Ну як? Добре. Почитай ще. Натуральні інгредієнти і унікальна технологія витримки у бочках з білого дуба забезпечують йому заслужене визнання. Кінець. Дякую, Ларі.